У звичайної і добре знайомої домашньої курки чимало екзотичних і неймовірно прекрасних родичів. Всі вони, згідно наукової класифікації, об'єднані у загін куроподібних. Усього 283 види. Між іншим, курячі – широко поширене і одне з найдавніших сімейств птахів. Деяких його представників можна побачити у Миколаївському зоопарку. У нас на даний момент самим цікавим є, на мій взгляд, це трагопан тімінка, дуже красива птиця, їх ще називають рогатими фазанами. Красна птиця, і, що нічого не цікаво, в період атакування у неї з'являються рожки на голові. И такое сине-красное жабо появляется на груди, и он таким образом, возможно, двигаясь, демонстрируя себя, очень привлекает самок. А ця пташка, безумовно, ще один коштовний діамант у колекції пернатих. На красивих павичів звернули увагу ще в давнину. Їх утримували як декоративних птахів ще у парках римських цезарів. З Індії до Європи екзотичних створінь завезли давні мандрівники, а згодом культура утримання цих паркових пташок поширилася на весь світ. Казково прекрасне пір'я і простота утримання зробили павичів окрасою і палаців, і парків. А один вільно гуляє у нас на дідовій хаті. Це достатньо крупна птиця, і над хвостом його теж дуже велико. Значить, потрібно правильно построити їм место для того, чтобы они могли заходить в непогоду, чтобы они могли сидеть, у них должны быть жерди, на которые они должны взлетать. Они очень неплохо летают. Ефектний вигляд має білосніжний родич царственного птаха – білий павич. Вперше цю чудову птицю представили світу у 18 столітті. Незважаючи на свій колір, білі павичі – не альбіноси. У них яскраві і красиві блакитно-сині очі. Буйство фарб пір'я і розкішний віялоподібний хвіст створили павичу імідж найкрасивішої пташки у світі. Такими прекрасними хвостами можуть похвалитися тільки самці. Самицям цього виду пощастило менше. Їх пір'я не таке барвисте, а сіровато-буре і не таке довге й вишукане. Подібне явище характерне для багатьох видів птахів. Таке пристосування до навколишнього середовища і рятує самечку із курчатами у природі. Самки в природі тут в случае живуть гораздо дольше. Самці видні для всіх, і для самок, і для охотників, і для хищників, які на них охотяться. А самки незаметні, вони прячуться, вони займаються вихаживанням потомства, вони зберігають цей вид в повній мірі. Та повернемось до павичів. Цікаво, що довжина пір'я надхвістя може досягати понад 1,5 метри. А для чого павич розкриває свій хвіст? Виявляється, для того, щоб привернути увагу самички і скласти пару. А ще хвіст дозволяє відвернути хижака від гнізда. Ці та інші історії з життя великої і славної родини курячих можна почути у Миколаївському зоопарку. І, звичайно ж, уважно роздивитися їх героїв – від звичайної домашньої курки до гордовитого павича.